Це колодязь на вулиці Центральна, 5 в Осетняшці. У липні тут виявили перевищений у 4 рази рівень нітратів та бактерії кишкової палички, згадує виконуюча обов'язки старости Юлія Манукян. Каже, нині показники води змінилися. Окрім нітратів, першого разу було виявлено іще мікроорганізми на ентериколі. Від цього разу вони не підтвердилися в жодному випадку. То люди задоволені, вони дуже зраділи. Що саме вплинуло на зміну показників води, каже, не знає. Може, погодні умови, я так розумію. Тоді були більші масивні дощі, зараз погода, ви бачите, в нас сонячна. Про результати досліджень розповідає жительці вулиці. Якість води потрібно знати кожному жителю обов'язково. Із-за того, що у нас дібки, оце, що воно накипи, воно все остається і на почках, і забиваються і тромби, і все. Це взагалі не годиться. І оті нітрати, нітрити, воно теж це як йод для нас. Це колодязь на вулиці Інгульська. Дослідження проб води показали тут перевищення рівня нітратів і підвищений рівень жорсткості. Юлія Манукян розповідає про це чоловікові, який прийшов за водою. Олександр Баранов каже, його родина щодня споживає воду з цього колодязя. Для пиття, для господарства, для всього. Відер 10. Скільки живу, скільки п'ємо. Каже, для приготування їжі цю воду не використовують. Я не знаю, що так, чи воно так впливає, що один раз аналізи такі, а другий раз такі. Може, дощі такі, або вносять добре вони, ті, що треба. Воду з цих громадських колодязів вживати не рекомендує, каже начальник районного управління Держпродспоживслужби. Менше, але перевищення є. І це все може викликати водно-нітратну гемоглобінемію. У дітей це є таке захворювання, це гіпоксія, недостатність кислороду в організмі дитини. І дитина може хворіти, клініка проявлятися. І зачасту діти, які вживають таку воду із сумішами, розводять сок батьки, то діти помирають. Значить, воду таку потрібно доводити до нормативного показника. Сільські громади повинні виділяти кошти для того, щоб проводити чистку, дезінфекцію колодязів і проводити моніторингові лабораторні дослідження і здійснювати виробничий лабораторний контроль. На колодязях вивісять інформацію про результати аналізів, каже Юлія Манукян. Ми будемо приймати рішення по заходам, які будемо продовжувати робити по цим колодязям. Чистити, може хтось якісь іще пропозиції внесе, тому що вода – це важливо для людей. Може, будемо продовжувати робити аналізи в інших колодязах, щоб люди, мешканці села, усі знали, яку воду вони споживають. Говорить, коли чиститимуть криниці в Осетняшці, вирішать до кінця жовтня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.